В ефірі інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. 40 сортів фундука з різних країн світу вирощує на своєму фермерському господарстві Ігор Цибенко з Деражнянського району. Найкраще, каже, приживаються сорти, завезені з Польщі. Подробиці далі у сюжеті. Перші сорти ліщини фермер з Деражнянщини Ігор Цибенко завіз до України 12 років тому, а серйозно зайнявся їх вирощуванням 7 років тому. Говорить, нині він має сертифікований розплідник фундука, готовий до висадки у садах. Заклали маточник, сертифікували, ну і збираємо, скажімо, колекцію сортів, випробовуємо, розмножуємо три наших основних сорти – барселонський, Косфорд, Гале. Перспектива дуже велика фундукові. Фундук – це, скажімо, наша рідна культура, це ліщина, яка росте практично біля кожного лісу, на галявинах, по окраїнах лісів і так далі. Ліщину ми імпортуємо всю, і щоб хоча б закрити внутрішні потреби, нам треба працювати, висаджувати сади мінімум 15-20 років, а далі можна подумати і про експорт за кордон. За рік-два, каже фермер, готовий закласти сад площею 50 гектарів. Наразі вже є земля для саду, готується документація, та не вистачає працівників. Потрібно розвиватися, потрібно нарощувати об'єми, потрібно формувати колектив і так далі. Проблема – немає людей, тікають люди з України. Це основна проблема. А так працювати можна. Перейняти досвід горіхового господарства до фермера завітав Владислав Покришка з Полтавщини. Каже, з площею ще не визначився. Я шукаю знання в цьому напрямку, і на яку кількість, ну, буде залежати від того, як я вивчу це питання. Треба мати бажання, в першу чергу, ентузіазм, рішучість, і я думаю, все може вийти в кожного навіть. Перший серйозний врожай фундука можна отримати за 5 років після висадки саджанців. Дерева плодоносять від 50 до 80 років, а невеликі площі може обслуговувати 2-3 людини, додає Ігор Цибенко. Фундук – це така культура, яку може, скажімо, 5-10 гектарів обслуговувати 2-3 людини, тобто сім'я одна. Не потрібно так, як на ягідній культурі, там 50-100 збирачів, щоб зібрати урожай кожного дня. Тут може займатися сім'я, там 3-4 чоловіка, 10 гектар саду, і обслуговувати повністю сама. Тобто можна практично все механізувати. За останні 2 роки закладка горіхових насаджень значно зросла в Україні та на Хмельниччині. Це пов'язано з тим, що горіхова галузь – одна з прибуткових, каже віце-президент Української горіхової асоціації Геннадій Юдін. 330 гривень дається на сертифікований саджанець і 80 гривень на сертифікований фундучний саджанець. Середня ціна сертифікована саджанця фундука, загальна середня, 100 гривень. І наш уряд компенсує 80%, то у нашого садівника, коли він купує у гарантованого сертифікованого питомника гарантований саджанець, якісний, з товарними і якісними сертифікатами, саджанець стоїть 20 гривень. Геннадій Юдін додає, для отримання державної підтримки потрібно мати площу землі, готовий проєкт саду та бути офіційно зареєстрованим підприємцем. Наразі на Хмельниччині є 6 горіхових господарств, загальна площа яких 84 гектари. Леся Боровець, Олена Каменяш, Володимир Заянчуковський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Боятися, що дитину не допустять до освітнього закладу, не потрібно, запевняє адвокат з медичного права Наталія Весна. За її словами, завжди є шляхи вирішення питання. Якщо дитина не отримала щеплення відповідно до календаря, завжди є вихід. А саме це є висновок лікарсько-консультативної комісії. На підставі даного висновку в індивідуальному порядку дитина може бути допущена до відвідування навчального закладу. Фестиваль «Сяйво дитинства» цього року відбудеться у рамках фестивалю «Республіка». Про це нам повідомив організатор фестивалю та голова Хмельницької громадської організації «Територія» Андрій Зоїн. Він додає, мета фестивалю «Сяйво дитинства» – привернути увагу громадськості до проблем людей з інвалідністю. Фестиваль «Республіка» цього року, як і минулого, буде прийматися проблемою людей з інвалідністю, зробити так, щоб фестиваль був доступним для них. І якщо минулого року ми просто робили для них пандуси, робили довезення, привозили біотуалети спеціалізовані, то цього року ми пішли далі і робимо таку колаборацію з фестивалем «Сяйво дитинства». І в нас будуть на фестивалі виступати люди, підлітки, молодь з інвалідністю. Один день будемо на соціальний, якраз ми проводимо цей дитячий фестиваль. Заявочки можна подавати
всім бажаючим, як діткам молодшого віку, так і старшій молоді. Це український фестиваль творчості діток з особливими освітніми потребами було започатковано 2013 року. Цього року ми проводимо його вп'яте. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!